Стецьков. Класне закидання вперед. Задирака в штрафному. Задирака. Удар 1-0. Кривбас виходить вперед. Що ж це за пробоїна в обороні Колоса? Є відеоасистент арбітра Тимура Стецькова, який віддав ось цю прекрасну передачу. Подивіться, під вривання. І не встиг Бондаренко там зупинити. Не встиг Бондаренко зіграти по м'ячу. Один в один Задирака його випередив і в правильний таймінг відправив м'яч у ворота. Проста ситуація, один в один. І просто розвалюються оці три центральні захисники.